Це житловий будинок по вулиці Старокостянтинівське шосе 5/4А. У минулому році, розповідає голова правління Володимир Нарожний, у конкурсі на кращий благоустрій будинок отримав перемогу. У номінації «Будинок зразкового утримання» серед обслуговуючих організацій та мешканців будинку. Запропонували наші мешканці, ми подали на цей конкурс документи, фото, в принципі, приїжджала комісія, ну і оцінили відповідно до того роботу наших, ну, працівників, прибиральників, двірників і так само мешканців. В нагороду ми отримали дуже гарний подарунок. Це дана лавочка, яка має накриття і дуже гарно виконана. Володимир Нарожний каже, цьогоріч також будуть подавати заявку на участь у конкурсі на кращий благоустрій прибудинкової території. Додає, що придбають у разі перемоги. Ми з мешканцями спілкуємося. У нас от є тут спортивний майданчик, де от можна займатися спортом. Є дитячі, де є суто на дітей. І от люди попросили мешканці встановити тут як альтанку таку, де можуть, в принципі, відпочити люди такого, ну, мого віку, старшого віку і відпочити. Так що я думаю, що ми свої кошти також зберемо і додамо до тих, якщо ми переможемо. Мешканець будинку на вулиці Старокостянтинівське шосе 5/4А Олексій каже, живе у багатоповерхівці з моменту здачі – з 2017 року. На рахунок прибудинкової території це питання ніяких немає. Єдине, що не вистачає дерев, але тут їх зараз, як ви бачите, немає для цього. Ставити. Особливо в день, коли сонце, тут неможливо гуляти. А так було б непогано пару дерев десь, щоб з'явилось. Цього року конкурс на кращий благоустрій проходить під хештегом «Хмельницький щодня затишний», розповідає член комісії конкурсу Анна Маєвська. Додає, у конкурсі буде 5 номінацій. Найкраща прилегла територія до підприємств, установ і організацій. Це найкраща прилегла територія до дитячих садочків. Окрема категорія – це школи, багатоквартирні будинки, їхні прибудинкові території і присадибні ділянки приватної власності. Брати участь у конкурсі можуть всі жителі Хмельницької тергромади, додає Анна Маєвська. Вимоги зазначені в положенні – це належні станції території, які вони пропонують на конкурс, це актуальні фотографії станом на сьогодні, як вона дійсно виглядає, і, звичайно, причетність безпосередньо людей до облаштування цієї території. Ліміту немає, можуть брати участь всі бажаючі мешканці нашої територіальної громади. Цьогоріч переможці конкурсу зможуть обрати подарунок з-поміж трьох сертифікатів, каже Анна Маєвська. Три категорії – це сертифікат на суму 10 тисяч гривень на озеленення території, на дитячі конструкції дитячого майданчику та сертифікат на стадіонні скульптури, такі, як ми бачили на Проскурівській під час новорічних свят. Анна Маєвська розповідає, де та як можна ознайомитися з умовами конкурсу. Можна подавати вже свої заявки, це в міській раді, 209 кабінет або на електронну пошту. Є в положенні зазначено всі правила, як необхідно оформити документи, як потрібно оформити фотографії, з ними можна ознайомитись на сайті міської ради. За словами Анни Маєвської, матеріали для участі приймаються до 1 вересня поточного року. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.